Суд обрав запобіжний захід таксисту, який напередодні влетів у зупинку громадського транспорту на столичній Кільцеві. 23-річний Дмитро Ломакін проведе наступні 2 місяці за ґратами. Нагадаю, у ДТП загинуло 2 жінки і 2 людей постраждали. Суд повністю задовольнив клопотання прокурорів, попри те, що адвокат підозрюваного наполягав на домашньому арешті. Ломакін визнав свою провину і попросив пробачення. Каже, працював усю ніч і був дуже втомлений, але не пив і не вживав наркотиків. За кермом не заснув, а намагався переїхати з 4-ї смуги у 2-гу і не впорався з керуванням. І з'явились новини про постраждалих. Це 64-річний чоловік та 37-річна жінка Юлія Глущенко. На відео вона у червоному пальто. У Юлії численні переломи, вона вже перенесла кілька операцій і попереду щонайменше ще 3. Тож родина та друзі просять усіх небайдужих допомогти грошима, адже жінка одиначка, сама виховує 2 дітей. Реквізити картки Юлії вказані на екрані.